Демократія дає можливість кожному із нас вирішувати, як жити далі, у якій державі. Реформування місцевого самоврядування передбачають зміни до Конституції. Після погодження з Асоціацією міст України відповідний законопроект глава держави Петро Порошенко подав у Верховну Раду. Зараз в містах триває обговорення проекту, аби громадяни мали змогу ознайомитися з нововведеннями та висловити свою думку з цього приводу. Колектив територіального центру соціального обслуговування Сексаганського району вже долучився до важливих законотворчих процесів держави. Запропоновані зміни дадуть початок реформи місцевих органів самоврядування. Ми сподіваємося, що Верховна Рада прийме ці зміни і в найближчий час вирішиться дуже багато питань, які стосуються нашої країни. Прийняття відповідних змін до Конституції забезпечить правову основу для схвалення низки законодавчих актів, необхідних для реалізації реформи місцевого самоврядування. Основні зміни передбачають запровадження трирівневої системи адміністративно-територіального устрою. Це область, район та громада з повсюдністю місцевого самоврядування. А функцію виконавчої влади передадуть від місцевих державних адміністрацій до виконавчих органів рад відповідного рівня. Повноваження розподілятимуть між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Він передбачає, що завдання повинні вирішуватися на найнижчому рівні, максимально віддаленому від центру, якщо таке рішення буде ефективним. Заплановане чітке забезпечення повноважень органів місцевого самоврядування необхідними фінансами. Кардинально міняються підходи до бюджету. Якщо зараз від 24 до 30% збираємого бюджету залишається на місцевому рівні, все інше йде в державу. Ми ставимо питання, щоб від 65 до 75% йшли на місцеве самоврядування. Це від села до області. До цього часу жодної копійки з доходів підприємств не йшло в місцеві бюджети, все йшло в державний бюджет. Зараз пропонується, щоб в районі до 25% це залишалося на місцях. Екологічні не 25, а 50%. Кожна громада, кожна рада має можливість не тільки отримувати на папері бюджет, а й розпоряджатися. В цих змінах заложено те, що ми можемо не тільки працювати, щоб зібрати кошти, але й ефективно їх використовувати. Реформа передбачає ліквідацію державних адміністрацій, а натомість будуть створені державні представництва, які виконуватимуть виключно контрольно-наглядові функції.